Олімпійський вид спорту в маленькому місці. Школярі Новоград-Волинського, що на Житомирщині, об'єдналися у велику спільноту велосипедистів-екстремалів. Та от професійно розвиватися у дисципліні BMX-фристайлу вони не можуть. Чому? Анастасія Старовойт розкаже. Ми називаємося «Стрінайс». Новини про цих хлопців Ілля дізнається з соцмереж. 4 роки тому саме він взявся розвивати у своєму місті вуличний стиль виконання трюків на велосипеді. З міста він поїхав, але його молодші товариші спорт не закинули. З кожним разом, коли приїжджаєш, вони більшого ставлять трюків, більше розвиваються, беруть більші висоти. Приклад земляка тепер наслідують десятки школярів. Усі разом вони BMX-райдери, які ганяють на великах, роликах та скейтбордах і виточують карколомні трюки. Це BMX, це типа такі, якби дитячі велики, вони там прочні, ну, спеціально для трюків, і займаюся вже 2,5 роки. Я дивився, як хлопці катаються, мені понравилось. Я купив собі велика і катаюсь уже. Свої трюки райдери виконують безпосередньо на вулиці, використовуючи елементи місцевої архітектури. Та не усім містянам до вподоби такі тренування в центрі міста. Ми каталися і тут на нашій площі, і каталися на міській раді, і нас завжди охорона виганяла звідти, і нам нема де кататись. Підходящих майданчиків у місті немає, тож райдери вирішили просити владу їх облаштувати. У нас був проєкт участі, там було 33 проєкти, і 5 з них, які наберуть саме більше голосів, їх мали створити в реальності. Но нам не вистачило 7 голосів, ми не розстроїлись і подали петицію. До кінця збору підписів ще 6 днів, а петиція набрала вже більше голосів, ніж потрібно. За своїх земляків і розвиток спорту Ілля радіє. Петиція – це такий невеличкий крок до реалізації, бо якщо така кількість людей вже проголосувала, вони за, вони нас підтримують. І влада на це зверне кращу увагу. 2 роки тому Міжнародний олімпійський комітет додав дисципліну BMX Park Freestyle у програму ігор на 2020 рік. Тож наступного року у Токіо вуличний спорт вийде на світовий рівень. Можливо, саме хтось із цих юних райдерів представлятиме Україну на майбутніх олімпіадах. Анастасія Старовойт, Максим Чеблін та Дмитро Курченко. Новини телеканал «Інтер».